Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чечко. Працівники облавтодору сьогодні перекривали дорогу біля Тернопільського аеропорту. Вони це зробили через невиплату заробітної плати, яку їм заборгували за 4 місяці. Про це сказав голова об'єднаної профспілки працівників шляхових господарств Петро Табака. За його словами, в акції взяли участь 163 особи. Поліцейський Анатолій Кіт каже, що на акції було 100 осіб. Учасники акції упродовж години з 10 до 11 ходили з плакатами по пішохідному переходу, що біля Тернопільського аеропорту. Вони пропускали рейсові автобуси і автомобілі, в яких були малі діти. Була трішки інша домовленість з організаторами. Домовлялися про те, що час від часу буде проходити, по кілька автомобілів мітинги будуть пропускати. Але люди, як ви бачите, з настроями чуть іншими і насправді не пропускають нікого, окрім таких випадків, які є негайними. Тобто люди їдуть в лікарню, люди їдуть до дітей або з дітьми. Також транспортні засоби, які здійснюють перевезення пасажирів. За словами Петра Табаки, в акції взяли участь понад 150 осіб. Наші вимоги – заробітна плата і робота. Люди розраховуються, в філії просто скоро не буде кому працювати, залишається повністю без працівників. Звільняється, Щорткова, тепер написала, 17 чоловік. Це колосальна сума. Молоді люди не хочуть працювати. Це не працювати без грошей, це якийсь феодалізм чи рабовласництво. Не виплачують зарплати вже від червня місяця до сих пір. А тут де зима, треба за тепло платити. Ну за що жити? Люди то скільки можна чекати? І то постійно так. У нас в сім'ї двоє дорожників, я і дружина. От зараз як я маю прожити, коли мені ще від червня місяця не відплачують зарплату, а за комунальні послуги, я живу в квартирі. Мені треба платити газ, світло, воду, ви самі прекрасно то розумієте. Я не кажу, що треба купити ще хліб. В кожного є сім'ї, в кожного є діти. У нас відбулися недавно збори, профспілкові збори, і люди приходили, що немає з чим в школу йти, дітям нема за що купляти. У нас є такі, що в сім'ї двоє дорожників, і вони виживуть. Керівники облавтодору, служби автомобільних доріг, представники влади до протестувальників не приїхали. За словами голови обласної ради профспілок Андрія Присяжного, ця акція була попереджувальною. До 1 листопада гаситься заборгованість по заробітній платі. Повністю. Якщо її немає, то вже буде акція не попереджувальна, а до переможного кінця. І до Києва, і куди там треба буде. Після акції, яка тривала годину, люди, які протестували, поїхали до будівлі обласної служби автомобільних доріг, щоб дізнатися, чому їм не виплачують зарплатню і коли будуть гроші. Заборгованість є за червень, липень, серпень і вже на даний час вересень. Якщо порахувати без податків чистий збір – 10 мільйонів 500. Якщо з податками – буде це до 16 мільйонів. На даний час ДАК «Дороги України» і «Укравтодор» перерозподілює бюджету додаткового України, мають перенаправити заборгованість ДАКу «Дороги України», це ті, що облавтодори, 480 мільйонів по всій Україні. Із них – Тернопільській області облавтодора. І пообіцяли, що до 15 листопада будуть з цієї статті з казначейських рахунків України поступати на службу по Україні, такі самі областях, і вони будуть віддавати борги по облавтодору на експлуатаційне утримання. На сьогоднішній момент ми можемо говорити про 5 мільйонів, які по суду посуджено. 5 мільйонів, які служба автомобільних доріг визнано судом боргу перед ДП «Облавтодор». Від початку року скільки сплачено «Облавтодору» мільйонів, десь, по-моєму, 100 мільйонів сплачено гривень за виконання їхньої роботи. Заробітну плату працівникам «Облавтодору» виплачує апарат, виплачує «Облавтодор», де вони працюють. Із тих грошей, які вони отримують згідно актів виконаних робіт, вони отримують свою зарплату, кожна філія. Яка філія заробила, яка філія не... Але служба надає роботу облавтодору, так?
дає завдання на виконання. Так. А чому ви не даєте от Гусятину? Ми від липня місяця не працюємо ні з дня. Слухайте, та я, та служба дає керівництву облавтодору. Як вони розподіляють між вами, я не знаю. Це не мої управлінські рішення. Наталія Дем'яновська, начальник юридичного відділу «Тернопільоблавтодор», яка прийшла разом з учасниками протестної акції, пояснила. На сьогоднішній день це більше 10 мільйонів лише заробітної плати, заборгованість. На сьогоднішній день ми виконали роботи для основного замовника служби автомобільних доріг у Тернопільській області на суму близько 23 мільйонів гривень. Вони нам не приймають до оплати, мотивуючи тих, що в них відсутні бюджети на то фінансування. Ми звернулися в суд, щоб стягнути гроші в судовому порядку. Однак по облавтодору служба наймає адвокатів, які затягують судові процеси. Це актова зала облавтодору. Учасники протестної акції ще раз вислухали пояснення керівників облавтодору, служби автомобільних доріг області та прийняли рішення, яке озвучив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Прийняти рішення на вулиці, на Підволочиському шосе, воно однозначне, виплата заробітної плати до 1 листопада 2018 року. У випадку невиконання цієї вимоги, 2 листопада знову збирається виборний орган і приймається рішення щодо подальших, вже активніших, масштабніших дій. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. В Українському домі «Перемога» у Тернополі триває ярмарок професій «Профіт-дей». Участь у ньому беруть більше 300 осіб. 35 компаній представили вакансії для тих, хто шукає роботу. Також читають лекції від бізнес-тренерів і тренінги представників тернопільських компаній. Перед початком заходу «Профіт-дей» учасники реєструються. Зараз людей більше 300 по нашій базовій реєстрації. Зараз люди бачать, починають вже підходити. Буде три основні локації. Тут на першому поверсі буде ярмарка вакансій, будуть представлені більше 35 компаній і організацій, різних організацій. На другому поверсі буде відбуватися виступ спікерів протягом цього дня з 1 до 6 вечора. І крім того, в маленькому залі в прес-центрі на другому поверсі будуть відбуватися тренінги від компаній. На одній з локацій продюсер Тернопільської регіональної дирекції Національної суспільної телерадіокомпанії України Зоряна Биндас розповідає про телебачення. Розкажемо сьогодні про те, що таке суспільне загалом, про те, як наша компанія виглядає і побудована тут конкретно на Тернопільщині. І будемо пропонувати вакансію відеографа. Вона зараз у нас є відкрита і ми будемо раді бачити нових людей в нас в команді. Учасниця «Профіт-дей» 11-класниця Яна Проць прийшла на ярмарку професій разом з подругою. Прийшли сьогодні на «Профіт-дей» для того, щоб, можливо, зрозуміти, ким я хочу бути точно, впевнитися в своєму виборі. Особистий топ-5 для мене – це журналістика, це політологія, соціологія і, можливо, вивчання мов, тобто лінгвістика. Студентка Тернопільського економічного університету Раїса Батура відвідала «Профіт-дей», щоб ознайомитися з професією патрульного поліцейського. Одною із мрій моїх витка працювати в патрульній поліції. Найперше – це бажання працювати в патрульній поліції, оскільки коли ти не маєш бажання працювати, ти працювати там не будеш, тому що свою роботу потрібно любити. Ну і, звісно, зарплатня, оскільки зарплатня – це дуже важливий фактор. Тоді, коли вона буде дуже низька, людина не буде працювати. Але наразі нам запропонували 8 тисяч – початкова ставка. Сьогодні ми розповідаємо молодим людям про те, як долучитись до лав патрульної поліції Тернопільської області, які ми пропонуємо умови, що ми пропонуємо, яких саме кандидатів на службу патрульну поліцію ми шукаємо. Зокрема, вимогами для служби патрульної поліції є вік кандидатів від 20 до 40 років. На одній з локацій члени громадської організації «Атом» розповідають учасникам ярмарки, як можна реалізувати свої проекти. Ми допомагаємо молодим людям, зокрема старшокласникам, визначитися з майбутньою професією. Також проводимо для них тренінги щодо формування свого резюме, проходження співбесіди. І проводимо різні неформальні навчання. Зокрема, зараз у нас стартує лабораторія проєктів. І кожна молода людина, яка має свою ідею, може прийти на навчання і дізнатися, як з цієї ідеї перейти до конкретного проєкту. На другому поверсі Українського дому «Перемога» проводять лекції. Зараз на сцені виступає бізнес-тренер Людмила Пенцак. Ви будете надихатися тим,
що у вас дуже мало буде досвіду, але на сьогоднішній день це козир. Людина, сьогоднішня молодь, за своє життя вона реалізує 3-4 кар'єри. І це нормально. Коли в один прекрасний момент, будучи на позиції топ-менеджера, ви почнете з нуля в новій галузі. Це також будуть тренди, і це буде нормальне явище. Цього не потрібно буде боятися і легко до цього відноситися. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. І на цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.